Вдумайтесь, что сказали эти слуги дьявола. Вдумайтесь. Главной причиной распространения коронавируса в стране – это свадьбы и храмы. Маніпуляція. Коронавірус поширюється у будь-яких місцях масового скупчення людей, особливо у закритих приміщеннях. Саме про це постійно говорили у МОЗ. І мова йшла не лише про весілля і церкви, де складно тримати соціальну дистанцію, а й про громадський транспорт, магазини та кафе. Тому й обмеження стосувалися усіх людних місць. Одною рукою кажуть людям, тепер у вас мінімалочка буде 5 тисяч, а з другого боку кажуть, а у вас, дорогі наші наглядові ради, у вас державні підприємства, зарплата знову вернеться 300, 400, 500 тисяч. Маніпуляція. На час карантину зарплата членів наглядових рад обмежена 10 мінімальними зарплатами. Тож з мінімалкою у 5 тисяч гривень зарплата членів наглядових рад зросте до 50 тисяч. І хоча Україна зобов'язується перед МВФ зняти це обмеження, законопроект з Верховної Ради відкликали. Високі ж зарплати наглядовим радам потрібні, щоб залучити кваліфікованих фахівців та зменшити корупційні ризики. А всі обвиняють в тому, що Білорусія стоїть на дотаціях російських, тому що енергоресурси дешеві і в цьому дотація. Слухайте, а ми сидимо на кредитах. Маніпуляція. По-перше, Білорусь також брала кредити від Світового банку, Китаю, Росії та інших країн і організацій. По-друге, зазвичай умови отримання кредитів є відкритими і прозорими, а от дотації можуть бути політично вмотивованими.